нас вночі пройшла страшенна злива з блискавкою, з громом, справжнім таким. І дуже-дуже великим вітром. Ми вчора на День Святого Петра та Павла говорили про традицію заплітати берізки. Якщо берізка не розплететься і залишиться заплетеною, то бажання, яке ми вчора загадали, обов'язково збудеться. Ви бачите, якщо доля, то ні ураган, ні морська злива її не розплели. А тільки той, хто заплітав. Значить, бажання збудеться. Я бажаю всім здійснення їхніх бажань, незважаючи на саму екстремальну погоду. Нехай у вашій душі завжди буде погода, яка вам подобається. Слава Україні! Героям слава!